Зіграти у півфіналі чемпіонату області і шахів Андрій Ткачук приїхав з Дубровиці. Каже, весь вільний час проводить за шаховою дошкою. Тож, незважаючи на сильний склад учасників, шах і мат обіцяє більшості своїх суперників. Дуже сильний склад. Буду боротися за першу десятку. Я скажу чесно, так, з центру міста Рівно то сильніше, але я як з поліських регіонів, то у нас є теж когорта сильних шахістів, які постійно приймають участь і рік від року набирають досвід і стають, можна сказати, сильнішими. За звання найкращого шахіста бореться і рівнянка Віка Ткачук. Попри юний вік, а дівчинці лише 16, серед досвідчених гравців почуває себе впевнено. Каже, на турнір прийшла не за перемогою, а за досвідом. Перший раз я програла. Думаю, якщо буду надалі продовжувати навчання, то, можливо, мої шанси покращаться. Загалом у півфіналі чемпіонату області шахів участь бере 55 гравців з різних куточків Рівненщини. За результатами турніру найкращі шахісти будуть відібрані до фіналу. З півфіналу чемпіонату Рівненської області відбираються 6 найкращих шахістів в фінал. Далі 4 найкращих з минулорічного фіналу попадаються, вже 10. 3 призери з Кубка Рівненської області і 1 номінант федерації. У підсумку переможцем півфіналу завдяки додатковим показникам став костопільчанин Максим Затирка. Проходитиме обласний фінал відкритого чемпіонату області шахів з 22 по 30 березня. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».